Олена, вам слово. Дякую. Отже, друзі, якщо ви сьогодні з нами, да, то ви дійсно знаєте, що сьогодні день Пі. Вам тільки що розказали, чому саме так в цей день святкують день Пі, чому саме день Пі. Дійсно, тому що такий формат запису дати існував і існує в Сполучених Штатах, і це свято вперше відзначили у 1988 році в Сан-Франциско в Музеї науки. І після цього його святкували щорічно, і лише з 2019 року ЮНЕСКО оголосив цей день Міжнародним днем математики. Ну і що це означає для нас з вами? Да, для тих, хто шанує математику, це зайвий повід зібратися, поговорити, навіщо взагалі потрібна математика, що в ній цікавого. Всі люди, які дотичні до цієї науки, намагаються популяризувати, показати найцікавіші задачі, найцікавіші івенти провести. Тому у вас є нагода сьогодні, завтра, протягом тижня брати участь у активностях, які пропонує Мала академія наук України разом з усіма співорганізаторами, та, можливо, навіть сходити в музей науки. Ну і отже, сьогодні ми будемо говорити про головоломки. Сьогодні ми будемо розв'язувати головоломки. І в нас день Пі – це ще одна видатна дата. В цей день народився Альберт Ейнштейн. І отже, це людина, яка зробила дуже багато для сучасної теоретичної фізики, і він відрізнявся дуже гарним почуттям гумору, і ось є дуже багато його висловів, які дійсно спонукають до того, що треба озирнутися на світ і побачити, що він повний чудес. І отже, сьогодні ми з вами побачимо, що математика теж повна чудес. Отже, перше наше з вами завдання, це подумати і вирішити, яким може бути наступний елемент запропонованої закономірності. Ви бачите на екрані? Отже, у вас є послідовність дивних фігур і є чотири варіанти відповіді. Отже, якщо ви думаєте, що на місці знаку питання має бути щось із цих чотирьох претендентів, будь ласка, піднімайте руки і, будь ласка, спробуйте аргументувати свою відповідь. Настя Голік, будь ласка. Я вважаю, що відповідь Д, тому що там саме остання фігура, вона схожа на звезду Давида, тому я вважаю, що Д. А решта не схожа на зірку Давида? Чи? Ну, вони всі схожі на зірку Давида. Вони всі мають якісь елементи, да, від неї? Так. Але остання найбільш схожа. Добре, ще які є варіанти? Аліна? Які варіант ідеї? А. Чому? Мені якось більше імпонує по складенню фігурок варіант А. Які фігурки ми складаємо? І як ви аналізували? Тут є певний закон появи фігурок. Наїна, можете нам допомогти? Вибачте, я хотіла висловити свою думку. Тобто, яка тут фігура? Да, будь ласка. Мені здається, що це фігура Д. Угу. Тому що вона найбільш схожа. Вона схожа на останню. На мою думку, що це фігура Д.
Ну, у вас є на екрані все для того, щоб ви здогадалися, що ж це за закон. А кількість прямих ліній на кожній фігурі відповідає числу пі? А, числу пі чи цифрі? Цифрам. Правильно? Ну, давайте перевіримо цю гіпотезу. Якщо ми припустимо, що кожна з цих фігурок відповідає цифрі в записі числа пі, то трикутник яким чином може асоціюватися з трійкою? Тому що там три сторони. Три сторони. Три відрізочки, да, і вони утворюють три сторони. Наступна в нас ось така горизонтальна рисочка, як відрізочок. Якому числу, якій цифрі вона відповідає? Один. Далі в нас іде трикутник з ще одним відрізочком. Отже, це в нас відповідно цифра 4. Так ми доходимо до якої цифри? До 3. Я так розумію, що саме останнє буде наступна. Отже, дійсно, ви абсолютно праві, що це цифри в записі числа пі, які зображено ось таким дивним чином, і ці фігурки, які ну, і, можливо, і нагадують зірку, але не всі, і вони просто складаються з певної кількості рисочок. І ця кількість відповідає цифрі. Молодці. Ну що, рухаємось далі? Так. Отже, наступне завдання – це ось такий ребус. Пі-ребус ми його назвали, тому що в нас корінь квадратний із пі плюс є дорівнює корню квадратному із пі є. Ви взагалі знайомі з математичними ребусами? Математичні ребуси – це ось такі записи у вигляді якихось математичних рівностей або нерівностей, але суть в тому, що кожній букві в цьому записі відповідає цифра. Якщо ви побачите, то під коренем першим у нас двоцифрове число, яке складається з цифр П та І. Отже, замість П я ставлю якусь цифру і замість І я ставлю якусь цифру. Далі в мене якесь число є, і воно відрізняється від перших двох цифр. Це одноцифрове число і теж якась цифра. І дорівнює все це корню квадратному з трицифрового числа. Отже, різні букви – це різні цифри. Відповідно, однакові букви під коренем в мене на першому місці однакові цифри. Скажіть мені, будь ласка, чому там пишуть, що П не може бути нулем у підказці? Тому що в нас є множення, і є тоді в нас корінь буде з нуля. Тому що в нас, так, двоцифрове число, трицифрове число, і це некоректно, якщо вони будуть починатися з цифри нуль. Чи всі розуміють взагалі, що таке корінь арифметичний? Чи всі знають, про що мова? Так. Є в нас експерти з коренів, ура, тому допомагайте, з чого б ви почали аналіз цього завдання. Ну, давайте подумаємо, якщо в нас є корінь, да, з якогось двоцифрового числа, то щоб його добути, треба, щоб це число було квадратом. Квадратом якогось числа. Ті, хто не знає, що таке корінь, ну ви ж знаєте, що таке квадрат числа? Так, знаємо. А ви можете назвати двоцифрове число, яке є квадратом якогось числа? Будь ласка, Міша, прошу. 8. Це... Це квадрат чого? Це, ой, можна я інше назову, тому можна? Що я трохи помилився. 16. 16. Двоцифрове число і є квадратом якого числа? 4. Чудово. Ще знаєте квадрати чисел? 4. Двоцифрові. А, ну. Кажіть. 36. Чудово. Ще. 25, 49. Угу. Отже, логічно, чудово. Логічно, що ми зараз з вами згадали корені з
двоцифрових чисел, а ці двоцифрові числа є квадратиком. Добре. А як ви думаєте, чи існують трицифрові числа, які теж є квадратами якихось інших чисел? Ну, можете? Так, звичайно. Так, є. Вкладіть приклади. 121. Добре, ще. 160. 160 навряд ще. 169. 169, дуже добре, ще. 144. Отже, дійсно, для того, щоб мені дізнатися, що за числа можуть ховатися під коренем справа, мені варто знати квадрати чисел від 10 до 31. Бо числа, що менші за 10, будуть давати двоцифрові або одноцифрові, да, у нас результати. І відповідно, вже 32 в квадраті буде більше за 999. Отже, ось наші претенденти. А тепер подивіться, підказка наша, що в записі двоцифрового числа, яке є повним квадратом, і трицифрового, у нас перші дві цифри однакові. Які у вас є ідеї? Який ми наступний крок зробимо? Можна спробувати. Будь ласочка. А під коренем пі буде, ну, перші два числа, це, напевно, буде 25. Далі додати 6 і дорівнює 256. Отже, в нас може бути квадрат. А ось тут 25, да? Угу. Так, тому що 25 є повним квадратом і 256 починається з 25. Чудово. Ще варіанти. Отже, ця пара нам дійсно може дати розв'язок. Можна ще? Да. Перші два числа – це 16 плюс 9 і буде 169. Чудово, да? Отже, може бути 13, да, в квадраті, що 169, тобто 169 у нас буде стояти праворуч під коренем, і відповідно ліворуч буде стояти число 16. Потім ми сказали, а я вже підказала вам, да, що 16 у нас може бути, да? Точніше, вже сказали, що було 16 і 256. І ще 36 і 1. Mm-hmm. 36 буде стояти під першим коренем і 361 під другим. Добре, у нас є три претенденти. Щоб розв'язати цей ребус, ми маємо чітко сказати, що число P дорівнює, наприклад, одиниці, число I дорівнює, наприклад, 6, і число E дорівнює ще чомусь. Перевірте, чи в кожному з цих трьох випадків ви знайдете такі числа P, P, I і E, щоб рівність була правильною. Перевірте, чи всі ці три числа підійдуть вам для розв'язування цього ребусу. Як це можна зробити? Да, Юля, будь ласка. Я думаю, що підходить тільки перше, тому що якщо ми візьмемо 16 в квадраті, то тоді буде квадратний корінь від 16, це виходить 4, і треба додати якусь цифру i, щоб в сумі було 16, а це неможливо, оскільки тоді i буде більше 10, а цифр таких не буває. Так, добре, давайте тоді розбиратися. Отже, да, якщо в нас пі дорівнює 16, це наш, да, ось другий, наприклад, випадок, точніше перший, ми взяли 169, тоді під коренем у нас 16, тут у нас стоїть вже визначене число, це 9, бо воно буде в нас стояти і під справа. Ну, давайте перевіряти. Отже, перший запис. Корінь із 16 саме плюс 9, бо цифри 1, 6, 9, які стоять справа, повторюються в записі зліва. Перевіряємо. Корінь з 16 – 4.
плюс 9 буде 13. А 169 – це якраз і є 13 в квадраті. Отже, рівність правильна. Перевірте для чисел 25 і 6. У вас буде рівність, корінь з 25 плюс 6 має дорівнювати коренню з 256. А корінь з 256 – це в нас, відповідно, 16. Чи правильно це, що 5 плюс 6 дорівнює 16? Ні. Ні, неправильно. Ні. Отже, якщо ми перевіримо, то числа 25 і 6 нам не підходять. Ну і давайте перевіримо, чи можливо так, що під першим коренем 36, а замість є ми можемо підставити одиничку, щоб відповідно в нас був корінь з 361, а 361 – це 19 в квадраті. Нагадую, ми вже прибрали той запис. Перевірте, чи буде так? Ні, ні, не буде. Отже, да, абсолютно правильно, бо 6 плюс 1 – це точно не 19. І тому цей ребус розв'язується однозначно, в нас тільки один претендент – це ось така трійка чисел і ось такий математичний ребус, який має розв'язок 1, 6, 9. Отже, хто не знав, що таке математичні ребуси, ви тепер знаєте. І, відповідно, якщо ви знайдете такі завдання, не бійтесь їх розв'язувати. Наступне завдання ви, мабуть, дуже часто такого типу розв'язували, коли треба перекласти сірники, прибрати сірники так, щоб утворилась правильна рівність. А у нас сьогодні не рівність, у нас сьогодні наближена рівність, да, ось такий запис. Вам пропонується перекласти один єдиний сірник, щоб ось цей запис був правильним. Бо зараз у нас написано, що 23 сьомих наближено дорівнює 2. Ну, чи це правда? Мабуть, що ні, да? Бо 23 сьомих – це наближено 3,29, нехай буде сотих, да? Бо округлимо трошки. Ну, що скажете? Тимофій. Взагалі ми можемо з 23 взяти одиничку, у нас вийде 22. Її прибавити до кінця, в нас тоді вийде приблизно 3. І в нас буде 22 сьомих наближено дорівнює 3. Я правильно зрозуміла? Так. Чудово. Чудово. А взагалі 22 сьомих це наближено дорівнює скільки? От якщо я знайду цей дріб... Число пі. Це буде, да, наближено дорівнювати 3 цілих. І які там будуть у нас після коми цифри? Там буде 1029, да, 10000, 14 і 29. То як ви думаєте, от ми зараз поговорили про те, що 22 сьомих ближче до пі, ніж до 3. То які є ідеї? Краще тоді пересунути з 23 єдиничку до 7, тоді у нас буде 22 поділити на 8, і це буде 2,75. Ну, це далеко. Далеко, ну, да, від правди. Ми так близькі до правди, друзі. Да? А якщо там, де 23... Я думаю, що можна переставити сірника 23 до 2, тоді буде 22 восьмих, округлюється до 3. Ну, це ми вже говорили. А якщо взяти там, де 23, останній сірник, і там, де 2, покласти зверху, і буде пі. І тоді у нас вийде, що справа в нас 3,14, да, приблизно, і зліва в нас. Угу. Отже, дійсно, це, мабуть, найближче таке до правильного варіант, найближчий 22 сьомих наближено до рівня 3
цілих, кума 14, 29. Ну і пам'ятаємо, де, що в нас пі, ми теж звикли округлено брати 3,14. Отже, не зовсім такий звичний запис, коли у вас наближена рівність і замість числа ми використовуємо дійсно константу пі. Молодці. Ну що, рухаємось далі. Отже, зараз перед вами цікавий факт, який знайшли ті, хто цікавляться математикою, дослідили ось такий магічний квадрат. Хто знає, що таке магічний квадрат? Всі, у кого в п'ятому класі була книжка «Мерзляк». Магічний квадрат від числа від 1 до 25 – це квадрат, у якого по всіх горизонталях, по вертикалях і по у нас буде одна й та сама сума. Отже, ось такий квадратик, і якимось чином в ньому помінялися цифри. В тому квадраті, що зліва, якимось чином поміняли числа і отримали новий квадрат. А новий квадрат володіє наступною властивістю, що в нього суми по горизонталях і по вертикалях еквівалентні. Тобто є такий рядочок і стовпчик, в якому сума 17, є рядочок і стовпчик, в яких сума 29, ну відповідно 24, 23, 25. Подумайте, будь ласка, яким чином, за яким правилом, за яким принципом отримано новий квадрат з попереднього? У нас сьогодні день пі, ви бачите, да, що майже, ну не майже, а поки що в усіх головоломках в нас фігурує число пі, і воно є основною підказкою до всіх наших завдань. Далі, прошу. А якщо змінити кожне число відповідною цифрою, наприклад, 17 змінити на 17-ту цифру числа пі? Чудова ідея, да. Угу. Отже, ну, тобто буде 2. Угу. І ми отримаємо квадрат той, який є справа. Подивіться уважно, да? Ну от якщо ми візьмемо один цифра в записі числа пі, їй відповідає відповідно трійка, да? Якщо ось я візьму цифру 2, то відповідно це буде друга цифра в записі числа пі, це одиниці, тому замість 2 тут записано одиничку. От я зараз знайду цифру 3 в магічному квадраті, і значить я маю відповідником взяти третю цифру запису. Дійсно це 4. Чудова здогадка. Отже, дійсно в магічному квадраті замінили всі числа на цифри в записі числа пі, які відповідають певній позиції. І отримали ось такий дивний квадрат з еквівалентними сумами. Отже, дійсно можна щось змінювати і отримувати нові закономірності. Ну, ви відпочили, і у вас нове завдання. У нас є замок, і ми, на жаль, забули код. І ми ввели 5 комбінацій, кожна з яких нам дала певну підказку, і в нас з вами ще є одна спроба для того, щоб його відкрити. Отже, коли ми вводили першу комбінацію 1, 4, 6, 7, 3, то відповідно в нашій комбінації 4 цифри були правильні, тобто вони є в цьому коді, але лише одна з них була на правильному місці. В наступній комбінації нам повезло, там вже були 3 цифри правильні і всі на правильних місцях. Третя спроба була не дуже вдалою, там тільки одна цифра правильна і ще й не на правильному місці. Отже, подивіться уважно, у вас є 5 комбінацій. Поміркуйте, можливо, хтось вже винайшов розв'язання і запропонує код. Ну, давайте навіть спробуємо записати правильні відповіді в чат.
Можливо, в когось є ідеї, ви хочете з нами поділитися, який крок би ви зробили першим? Можна виділити з першого і другого коду однакові числа. Так, я зараз спробую писати. Да? Так, я не можу писати. Добре, давайте тоді розказуйте, як ви це собі уявляєте, да? Які цифри будемо виділяти? 6, 7, 3. Ну, для початку. Угу. 6, 7, 3. Що це правильні цифри, так? Так. Угу. І що ми ще, який висновок зробимо? Я вважаю, що 3. Що 3 не буде. Не буде правильно. Чому 3 не буде? Чому? Бо у третьому пункті неправильно, не на правильному місці. Тобі ж це шестірка правильна, а трійка не буде. Угу. Ну так. Значить, шістка стоїть посередині, правильно? Так. В першому і другому. Добре. Чи можна зробити висновок, що 1, 4, 6, 7 є в коді? 1, 4, 6, 7. Угу. І 6 на правильному місці. Так. Да. Отже, ми собі виділили цифру 6, яка є на правильному місці. Чудово. І кажемо, що трійки не буде. Ви можете собі записати, да, це, що у вас на третій позиції буде точно шістка. І отже, можна зробити висновок, що нема ще. Угу. І скоріше за все, п'ята цифра буде двійка. Добре. Я зараз зроблю так, щоб я могла писати. Одну секундочку. Будемо вибирати ті числа, які нам підходять. Отже, ми зафіксували, що шістка нам підходить, і вона на правильному місці. Так? Далі ми сказали, що число 3 не підходить. Тому ми його скрізь виключаємо як таку цифру, що нам не підходить. Ще аналізуємо далі. Якщо у нас точно є шістка, та, то я ось її підкреслю там, де вона не на своїх місцях. І тепер скажіть мені, будь ласка, яка з цих підказок нам зараз дуже-дуже допоможе?
Перше, там є 4 приправлені, тобто ми знаємо, що у числі буде також 1, 4 і 7. Угу, тобто 1, 4, 7 – це також наші претенденти. Ще? Отже, 5 теж не буде в коді, так як 6 і 7. Угу. Зверніть ще увагу на ось цю підказку. Що вона говорить? Те, що в коді не буде ні дев'ятки, ні нуля, ні вісімки. Абсолютно правильно. Інколи дуже класно виключити деякі варіанти, щоб вони зменшили коло пошуку, звузили його. Отже, подивіться уважно, щоб я позакреслювала всі зайві цифри. Я маю закреслювати 9308. Так? Потім так. Ми сказали, що наші претенденти 1, 4, 7. І от далі ваші варіанти. Хтось там казав, що треба п'ятірку виконати. Поясніть мені, чому? Тому бо що цифри правильні. Це 6. З четвертої підказки, отже, ми аналізуємо, що в нас дві цифри правильні. Ми визначилися, що це 6 і 7. Значить, 5 не є в нашому коді. Друзі, у нас є 5 цифр. 1, 4, 6, 7 і двійка. Прошу, які є варіанти? Якщо виходити з другого коду, то там сказано, що всі на правильних місцях. Ми знайшли 3 правильні цифри. То п'ята буде цифра, це точно 7. Друга цифра, це буде 2. Одну секундочку, я не встигаю. Отже, третя – це точно 6. 6. П'ята – це точно… 7. 7, кажуть, так. І друга цифра 2. І друга цифра 2. Нам залишилося тільки розставити одиницю і четвірку. Отже, дивимось уважно. Одна на правильному місці в першій підказці, значить решта не на правильних місцях. І це означає, що одиниця стоїть не на своєму місці, вона не може бути на першому. А в нас всього дві вільні позиції – перша і четверта. Отже, куди ми відправляємо? Перша буде на перше, а один на четверту. Також в останній підказці сказано, що дві цифри на правильних місцях у нас є… Тільки 4-1 і третє місце зараз. Да, отже, у нас одна на правильному місці – це була одиничка. Чудово. Отже, якщо ми все з вами зробили правильно, то ось це наш відповідний код. І ось таких завдань у нас зазвичай можна придумати досить багато. Давайте з вами перевіримо. Ми з вами все зробили правильно. А тепер давайте подумаємо. А як оце завдання можна сумістити з числом пі? Виявляється, що є дуже багато ресурсів, які вам допомагають знайти в числі пі певну послідовність. От є посилання на ось такий ресурс, який може знайти числову комбінацію в записі числа пі. Я зараз ввела наш код 42617, і виявилося, бачите, що ця комбінація дійсно є в записі числа пі, і ось це місце, да, на 77762 місці починається цей запис. Також є класний ресурс, який може відшукати будь-яку дату в записі числа пі. От сьогодні в нас 14 березня 23 рік, і відповідно ця комбінація також міститься в записі числа пі. Ми вам скинемо посилання на ці ресурси, ви можете вводити, наприклад, дату свого народження і дізнатися, на якій позиції ця комбінація в числі пі. Ну і ось наше наступне завдання, воно вже буде більш динамічним. Перед вами ми сьогодні без пирогів, пироги будуть завтра, ми сьогодні з піцею. Отже, в нас пі-піца. Вона ось таким чином розділена на шматочки, але це математична піпіца, і в кожному куточку шматка, бачите, є кружечок. Так от, ці кружечки треба заповнити числами від 1 до 10, але так, щоб суми в куточках кожного кружечка навпроти були однакові. Отже, ось в мене
шматочок з грибочком, напроти нього ще один шматочок. Так от, два кружечки в цьому шматку в сумі мають давати таке саме число, як два в протилежному. І у вас зараз буде нагода попрацювати на дошці. Ми вам пропонували зареєструватися на дошці iDraw. Зараз... А я зареєструвався, що далі? Чудово. Зараз в чаті з'явиться посилання на цю дошку. На екрані також з'явиться ця дошка, де ви зможете зайти і спробувати виконати це завдання. Тетяна Васильівна? Посилання вже в чаті. Останнє посилання. Тоді вам потрібно... Я припиняю свою демонстрацію і передаю слово Тетяні Васильівні. Так. Я хочу сказати, а якщо без реєстрації? Без реєстрації теж можна зайти, але просто ви не зможете отак от робити. Ви можете зараз зареєструватися? Можна зараз зареєструватися, в принципі. Це справа одної хвилини. Значить, перед вами купа завдань, розбирайте, будь ласка. І хто перший зробить, то ви робите ось таку операцію. Ви засвідчуєте свою умову і фарбуєте її в зелений колір. І тоді ми зразу орієнтуємося, що ви вже чемпіон. А ответ кому-то говорить или как? Ще раз? А ответ кому? Как? Ответ, вот ви тут розкидаєте числа, і ми перевіримо так вашу відповідь. Заходьте, вже 14 бажаючих розв'язати. Тут більше 100 прикладів, так що всім достанеться. Вибирайте. Єдине, що зразу його якось маркируйте, що це ваше. Ну і з чого ви бажаєте почати? З одинички, з двійки, з якого числа? Якщо вам не вдається зареєструватися, ви можете просто перемалювати собі ось цю схему і в себе зробити відповідне розв'язання. Значить, дивіться, ребята, ви зменшите зараз масштаб, візьміть оцю лапку, от ручка є, бачите? Зменшуєте масштаб і пересуваєтеся за допомогою цієї лапки. Вибираєте будь-який фрагмент, який вам подобається. І працюйте. Друзі, коли у когось буде відповідь, то піднімайте руку, будемо звірятися. Можна прямо тут олівчиком писати, якщо не вдається брати числа? Можна не брати їх, а олівчиком писати. Ось тут є олівчики. Можете, будь ласка, повторити саме завдання, сума? Потрібно розташувати таким чином числа від 1 до 10, щоб у вас сума, от бачите кусочок, от його краєшки, от сума цих двох чисел дорівнювала сумі ось цих двох чисел. Добре, дякую. І так абсолютно для кожного. Що сума на діаметральних кусочках однаково. До речі, цю головоломку запропонував Ян Кордемський, да? Ой, Борис Кордемський, який є винахідником дуже багатьох логічних задач та головоломок,
І вона вперше з'явилася саме в його книзі, і цю книгу редагував Мартін Гарнер. Я думаю, що це ім'я ви всі чули, якщо ви цікавитесь головоломками. Це відомий популяризатор математики з Америки, який видав дуже багато книг з головоломками, і вони в нього найрізноманітніші. Так от, це якраз тієї колекції, яка була під його редакцією. Евеліна, у вас є запитання? Чи ви просто 1971 забула? Році. Так, забила. Ага. Так, і ми дивимось. А ви засвітили? Зелененьким. Зелененьким. А я не зрозуміла, як. Дивіться, ви просто от берете, ви стрілочкою берете, і потім кажете, хочу зелененький. Хочете тут вибираєте, хочете тут вибираєте. І ми дивимося, хто у нас чемпіон. Не бачу. Ну, ви можете просто сказати, який ряд і який стопчик у вас. Це я засвітила, вроді би. Засвітили. Давайте передивимось. Я там підписала. Грязи розведіла. Підписали, засвітили. А не бачу. Я зараз виділю. Добре. Да, дякую. Виділіть, будь ласка. Угу. Вже є зелененьким, так. Да. О, отлично. Ну то перевіряємо. Давайте. 1+2. Ну, якось... Не виходить. 1+2 і не дорівнює 9+10. Да? У вас протилежні шматочки, і вони містять кожний по два кружечки. І от сума на протилежних шматочках має бути однакова. У вас вийшла оця сума однакова. Ось ця сума однакова скрізь. По діагоналі. По діагоналі, так. Да. А нам потрібно, щоб всі такі були однакові. Ну, подумайте, ну, ідею ви вже уловили. Тому без проблем. Вибирайте другий квадратик. Просто зміщуйтесь на інший і другу спробу робити. Ну що, хто у нас чемпіон? Є чемпіони. Стаднюк Поліна, як ваші справи? А, все добре в процесі. Може, можна перевіряти? А, чи ні? Давайте перевіримо разом. Давайте перевіримо. 3+8. Ну, це те саме, що 9+11. 2+6. Це те саме, що 5+3. 6+1. Те саме, що... А ні, те саме. 6+1. Ну, 6+1 – це 7. А тут не 7. Тут не 7. Маленький упс.
вибираєте інший просто прямокутничок, який ще не зайнятий, ну, фрагмент, і працюєте. Так, хто у нас ще заповнив? Я заповнив. Міша, де вас шукати? Я саме нижній ряд, четверта, четвертий стовпчик. Поняв? Ось сюди? Так, да, у мене тут галочка стоїть ось якраз. Добре, добре. Ну, перевіряємо. 4 плюс 5. Це те саме, що 1 плюс 8. 8 плюс 10. Це 10? 18. 18. А тут 4 плюс 9. Упс. Треба робити, добре. Ну, вибирайте. Тут достатньо вільних. Вибирайте. Так. Кого ще перевіряти? А це ще можливо? Так. Да. Двома, навіть двома способами. Так, ну що, друзі? Тетяна Васильівна, я зробила. Ви зробили, а де ви зробили? Я так тихенько в куточку зробила, щоб ми показали розв'язок, якщо треба буде. Прошу. Я показуємо чи почекаємо ще? Ну, ще, мабуть, хвилиночку одну. Так, тоді чекаємо. А, можна я? Так. А, але я не знаю, як Поліна? Виділити. Олена. Олена, Олена, а де ви? Я не знаю, як можна виділити. Скажіть, який ряд, який стовпчик? Зараз. Четвертий ряд знизу і третій стовпчик. Четвертий ряд знизу. Раз, два, три, чотири. І ось. Правильно? Ну, дивимось. 1 плюс 9 і 4, 6. Єсть. 4, 7 і 2, 9. Єсть. 2, 8, 3, 7, 3, 10. Так, і діаметрально 5, 8, 6, 5. І 10, 1, 4, 6, 1. Ну, все правильно. Молодець. Молодець. Дякую. Бачите, які розумні. Ну, це один варіант, а їх насправді декілька, два. Тому можна ще один варіант пошукати. Ще один. Ми можемо, ну, запропонувати його вдома знайти. Так, да, ви можете доробити вдома, спробувати. Дошка в вашому розпорядженні. Прошу, то я віддаю вам. Ні, мабуть, ми не будемо переходити, бо наступне завдання у нас також на дошці. Можете моє перевірити? А де ви? Я десь в куточку. Ну, як, у мене виділено зеленим. Прям такими хвилястими. А, угу. Ось я малюю ще там. Оце? Я трохи малюю. Ну, а зараз дивлюсь. Ні, воно ось там. Там, де... Оце? Перший ряд, перше місце? Ні, воно більше. Там, де галочка стоїть? В куту, в нижньому правому. Нижній правий кут, так? Да? Так. І отут трохи вище. Трохи вище. Ну, прям вище-вище. Ще вище. Ось це. Ага, поняла. Так. Ну, давайте перевіряти. Один, два, так, так, п'ять, дев'ять, тринадцять, сімнадцять, сімнадцять. Ну, правильно. Угу. Ого, я просто... Молодець. Просто... Молодець.
Я ж банально це зробив. Ну от, бачите. Так, а наступне наше завдання – це ось воно. Ідея полягає в тому, щоб... Так, Олена Миколаївна, вам слово. Да. Подивіться, будь ласка, у вас є декілька блоків. Сірі блоки містять числа, а помаранчеві містять арифметичні дії. А вам треба розмістити їх таким чином, щоб утворилися відповідно 5 правильних рівностей. От можна їх отак от перетягувати. Вибирайте собі. І у вас, вам потрібно тасувати лише стопчики. Лише стопчики. Тобто от місцями переставляти числа не треба. Я не буду треба. Переставлятися. Да. Ви просто так. Блоки ці переставляєте і утворіть правильні рівності. Вибираєте, розбираєте. Ви можете ставити галочку або плюсик, або смайлік на тому блоці, який ви обрали, щоб його вже ніхто не займав. Ну і знову-таки, хто зробить, піднімайте лапку. Не забувайте, яке сьогодні свято. Ну і ви пам'ятаєте, що між стопчиками з цифрами повинні стояти стопчики з операціями. Руку. Мені здається, не вийшло. Матвій, де вас шукати? А, мене шукати в нижньому правому куті. А як це відкрити, можете відкладати? Якщо? Як відкрити цей сайт? Посилання є в чаті. Ось я трохи не можу. Оце, да? А в мене збилось, у мене нема посилання, не видно. Зараз скину ще раз. Зараз скину, секунду. Так, кого ми шукаємо, кого ми перевіряємо? Ну, ось на презентації. Оцей фрагмент. Чудово. Чудово, абсолютно правильно. Вітаю. Хто це? Матвій. Матвій. Ну, чемпіон. Матвій, чудово. Отже, в нас є результат. Матвій, а що такого в цьому результаті, як... що відповідає сьогоднішньому дню? Ну, ось тут таке схоже. Послідовність трохи схожа на пі. Да. На початок. Початок запису числа пі. Якщо ми там після трійки поставимо кому, то ми дійсно отримаємо число пі. Чудово. А, ну що, друзі, ви втомилися? Трішки так. Ні. Так, трішки. Годину попрацювали. А, в нас ще є гра для вас, але ми можемо її
залиште на завтра. А ви підете відпочивати. І, друзі, у вас, да, ще у вас буде зараз гра, якщо у вас є сили, і домашнє завдання за бажанням. Отже, чи грали ви колись в гру Тріо? Ні. Ні. Ну, вона є і в мережі, але це дуже чудова гра, яку я граю з дітьми на своїх уроках в ліцеї, і нам її запропонували наші партнери з Німеччини. Це гра на усний рахунок. Вибирається числове поле, на ньому є цифри від 1 до 9, і потім ми вибираємо якесь число і намагаємося його утворити з цих цифр за певними правилами. Ми шукаємо трійки по горизонталі, по діагоналі або по вертикалі. І потім з цими трійками ми можемо робити наступні операції. От, наприклад, в мене вибрано трійку 8, 4, 6. Дві цифри з цієї трійки я множу, а третю додаю. Як ви думаєте, які числа можна отримати з цифр 8, 4, 6 за цим правилом? Дві цифри з цих множу. 38. Яким чином? 8 помножити на 4 плюс 6. 8 на 4 плюс 6, 38. А чудово. Ще які цифри, ще яке число можна отримати? 32. Як? 8 плюс 4 помножити на 6. Ще раз. Ми спочатку два числа множимо і потім до добутку додаємо третю цифру. 52. Як отримали 52? 8 помножила на 6 і додала 4. Хорошо. І ще що можна отримати? 32, якщо помножити 4 на 6 та додати 8. Абсолютно правильно. Отже, з цієї трійки можна отримати аж 3 результати. Добре. Наступна 3, 4, 5. Як ви думаєте, що можна отримати з 3, 4, 5? 17. Угу. 23. Угу. 19. А, ну, бачите, 192. Ні? Да, отже, дійсно 19. Друзі, ви тепер експерти. І тепер дивіться, ось наше ігрове поле. Сьогодні воно незвичне. Чому? Бо ось тут на числовому полі записано послідовно запис числа пі. Ну і, на жаль, у нас немає можливості зараз десь там дістати кульку. Може, ми б це і зробили, але ми підемо простим шляхом. Сьогодні в нас день пі, 14 березня. Спробуйте знайти за отим правилом, яке ми тільки що сказали, число 14 на цьому полі. Треба взяти три послідовних. Ну, треба які взяти можуть. Три цифри, які стоять поруч або по горизонталі, або по вертикалі, або по діагоналі. Потім дві з цих помножити, причому в будь-якому порядку ми казали. Да? Міша, вже є відповідь? Так, я можу питання всіх назвати. Числа 2, 3, 8. 2 і 3 ми множимо, получаємо 6, плюс 8 буде 14. Отже, Міша пропонує в третьому рядочку посередині, бачимо, послідовні числа 2, 3, 8, 2, 3, 8. Чудово, чудово. І вийде тут тоді. Є. Да. Ще одна комбінація. Да, прошу. 3, 2, 4. Який рядочок, який стовпчик, діагональ? Третій рядочок, другий і третій стовпчик. 3, 2, 4. Бачу. 3, 2, 4. Отже, як отримати з нього 14, всі розуміють, так? Да? Ви 3 множите на 4 і плюс 2. Ще знайдіть 14 на цьому полі. Там, де ми виділили 1, 5, 5. Наталія, ще раз. Повторіть, будь ласка. 1, 5, 9. Там, де ми виділили 1, 5, 9. 1 на 5 плюс 9. Кажіть, будь ласка, який це стовпчик, рядочок або діагональ? Що це? А я вгорі обвела. А, 1, 5, 9. Чудово. 1, 5, 9.
Угу. Ще, друзі, шукаємо число 14. О, є. Угу. Це у нас відповідно 1, 2, 3, 5, 6 стовпчик і останні два рядка. Останні два рядочки. Так. І які в нас числа ми беремо? 7, 1, 7. 7, 1. 7, не. Але ж це... Воно трикутничком розташоване. Але не діагональ. Горизонталь, вертикаль, діагональ. А, тобто так не можна. Угу. Ну що, більше не бачите? Я знаю, я ще знаю. Прошу. 0, 8, 6. 0, 8, 6. Отже, що ми робимо? Яким чином з 0, 8, 6 отримати 14? Затим Це, я думав, додати треба всі, а там же ж спочатку помножити і додати потім. Я помилився. А є ще один варіант. Прошу. Там, де 4, 3, 2, це буде третій стовпчик зверху і донизу. 4, 3, 2. 4 множимо на 3 плюс 2 рівні 14. Перший рядок зверху, третій стовпчик донизу. Бачите? Да. Ну, да. 4 множимо на 3, 12 плюс 2, 14. Комбінація 4, 3, 2 вже в нас була, тому ви її вже бачили. І що, ніхто більше не знайде? Випрыжку Олександр знайшов. Давай, Саш. Лівий рядок, там зеленим двійкам і вгору по діагоналі. 2, 6, 2. Чудово. 2 множимо на 6, 12. 12 плюс 2, 14. Опять 3, 3 було? Ні, не було, я чекаю, це моя комбінація. Ну, в четвертому стовпчику є 5, 3, 3, 5. Ну, причому можна. Їх дві по центру. 3, 3, п'ятірочка знизу, п'ятірочка зверху. Добре, дякую. Все. І давайте ще знайдемо трійку, бо сьогодні березень. В сенсі трійку. Ну, якось так. З трьох цифр, які розміщені по діагоналях, по вертикалях або горизонталях. Да, Давіка, прошу. Це буде 3-0-1. Чудово. 3-0-1. Отже, яким чином ти зробила трійку? Я нажала на 1 і дала 3, і вийшло 3. Чудово. Отже, ось ця гра, яку можна взяти в кишеню, можна взяти на планшеті, на телефоні, грати з друзями на перерві, де завгодно. Отже, гра, де ви можете ігрове поле зробити самі собі і можете за допомогою числа пів. Сподіваюсь, що ми вам сьогодні запропонували ще одну математичну розвагу, яку ви можете принести в школу або додому, або до друзів. Ну, і це було наше останнє з вами сьогодні розвага. Ми вам запропонуємо домашнє завдання, де буде 4 завданнячка. Перше – це пі судоку. Якщо ви колись розгадували судоку, то ви взагалі, мабуть, легко з цим впораєтесь. Ви знаєте, що судоку – це така у вас табличка, де ви маєте заповнити всі рядочки, стовпчики певним набором чисел або знаків так, щоб вони не повторювалися. І ще все поле розділено на певні області. В цих областях також набор чисел, знаків не повинен повторюватись. Але це пі-судоку. І крім чисел від 1 до 9, в кожному рядочку стовпчикової області ще має бути аж 3 числа пі. Тому спробуйте заповнити ось це поле. Друге завдання, мабуть, випробування буде для більш старших дітей. Це завдання на те, як з 3 чисел пі зробити сімку. Чи 3?
І, мабуть, просто арифметичних, вибачте, з чотирьох, да. Просто арифметичних дій буде замало, тому весь асортимент інструментів алгебри вам на допомогу. Нічого не цурайтеся, пробуйте спробувати використати все. Третє завдання посильно абсолютно всім. Це буде послідовність з координат. Спробуйте їх розставити в прямокутній системі і послідовно з'єднати. І ось сьогодні починається історія пирогів, яка буде мати продовження завтра. А сьогодні спробуйте подумати, як поділити пиріг так, за даними правилами і між гостями, і так, щоб комусь дістався найбільший шматочок. Вдома прочитаєте завдання і спробуйте зробити. А завтра ми вам дамо відповіді або проконсультуємо з приводу розв'язання цих завдань. Я хочу сказати, що завдання буде всім надіслано на пошту, не хвилюйтеся. Я хочу спитати, можна запитання? Його треба обов'язково всім виконати до якого числа? Ви маєте спробувати зробити до завтра. І якщо у вас не вийде або немає часу, абсолютно не переживайте, тому що... Ще раз, завдання ці перевірятися не будуть. Ми потім їх просто розберемо або дамо посилання на розв'язання. І ви зможете себе перевірити. Питання є? Ні, немає. Немає. Дякую, ребята. Ви сьогодні чудово попрацювали. Вам сьогодні всім гарного дня. Пі пирога або пі піци. Ви заслужили, тому підкріпляйтеся і за домашку, і до зустрічі завтра. До зустрічі. До зустрічі. Гарного вам дня. До побачення. Дякую за урок. До побачення. До побачення.